Історія атовця Віктора Кузюри, який був не згоден із рішенням обласної медико-соціальної експертної комісії про присвоєння йому третьої групи інвалідності, стала приводом для того, аби громадські організації, що опікуються захисниками України, звернули увагу на цей процес. В результаті активісти Армії Гідності, яка допомагала Віктору потрапити на обстеження до профільного наукового інституту в Дніпрі, запропонували медикам зробити процес встановлення групи інвалідності атовцям більш відкритим. Нещодавно до складу комісії, яка працює із бійцями, приєдналася представниця організації Людмила Іванова. Лікарі кажуть, в їх роботі майже нічого не змінилося. Як працювали відповідно до керівних документів, так і працюють. Працюємо ми в рамках чинного законодавства. На жаль, не всі нюанси ще враховані на сьогодні, але є певні зміни. Стосовно представника громадської організації, якщо ми бачимо, що самому учаснику АТО важко звернутися до лікаря, ми їй пояснюємо, куди треба. Вона, наприклад, от супроводжувала хлопця з тяжкою травмою, вона його супроводжувала на повторні консультації, щоб все-таки його діагноз відповідав його дійсному стану здоров'я. Але Людмила, як дружина бійця, котрий проходив цю процедуру, запевняє, зміни на краще є. Ставлення до атовців і справді лояльніше. Якщо в нього не вистачає якоїсь довідки, йому пропонують для того, щоб комісія не виносила передчасних висновків, йому дають направлення на обстеження, його дообстежують на базі обласної лікарні. І потім з висновком він додатково підходить до комісії, і вони вже йому визначають або ступень втрати працездатності, або ж групу інвалідності. Людмила Іванова каже, хлопці її знають і довіряють їй, бо ж її чоловіку довелося послужити на Сході, а тому жодного разу не були проти її присутності. Бійці готові приймати допомогу і поради. Якщо в нього і виникають якісь труднощі, тобто з лікарями, йому потрібно десь дообстежитись, йому потрібно якусь додаткову довідку, і чи тим паче він не згоден з висновком СЕК, то мій обов'язок роз'яснити. Бійці, навпаки, вони погоджуються, і якщо я виходжу в коридор, одному бійцю розповідаю, хто я віддаю йому наш флаєр з нашими контактними телефонами, з нашим переліком послуг, то інші бійці підходять самі до мене. Безпосередньо на комісії оформлюються і заявки на проведення обстеження в профільному інституті в Дніпрі. Тож хлопцям не доводиться поневірятися по різних організаціях, які домовлятимуться, так би мовити, через своїх. Втім, сказати, що жоден, хто прийшов на комісію, тепер не має до неї претензій, голова МСЕК Тетяна Пшенишна не може. Причин тому багато. Найперша – низька поінформованість атовців. 70-80% їх пацієнтів не знають, які саме документи мають представити на розгляд комісії. Як місцеві ЛКК, так і військомати, вони просто говорять, ідіть на МСЕК, вам все розкажуть. Людина їде з району, ми тут йому пояснюємо, які документи йому потрібно зібрати, що йому потрібно звернутися на ВЛК, змінити там категорію, причинний зв'язок захворювання чи травми. Вони їздять туди-сюди, виходить, що вроді би як затягується процес освідчення. Тож, хоч перший крок і був вдалим, але роботи в цьому напрямку вистачить і медикам, і громадським організаціям, і державним установам.